Планета кіно. Це щось. Послухай, синку, ти думаєш, тобі відеоігри про тачки зроблять із тебе професійного гонщика? Ви на це взагалі не здатні. Ти теж мав знати своє місце під капотом. Інші водії професіонали. Нічого не боїся, я розумію. Ти не справді гонщик. Усе життя я мріяв бути гонщиком. Я ним стану, хоч ти й не віриш у це. Ви десятеро найліпші з гравців гран-туризму у світі. Це ваш шанс позмагатися у професійних перегонах. Це не відеогра, ясно? Це реальність. Додаткові очки отримав? Після такої помилки можна і загинути. Я знаю, що роблю. Я не боюся. У грі я проходив цю трасу 1000 разів. Я робитиму це по-своєму. Це було доволі класно. Я тебе вітаю. Це вища ліга. Інші водії, техперсонал, усі ненавидітимуть тебе. Набагато легше з джойстиком, скажи. Нічого не видно! Я починаю сумніватись. Я вірю в тебе, Ян. Доведи всім, що ти того вартий. Знаю, тобі страшно, але хоч не хоч, ти учасник гонки. Давай, ти ж боєць! Так, сер. Якщо я програю, то програю не просто гонку. Тому я не здамся. Покажи світові.